Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдана Мосов. Найближчі дві години ми проведемо разом. Соціологічні опитування засвідчують стійку неготовність українців до територіальних поступок попри тиск і терор держави-агресора Росії. Про таке свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, зокрема ті, що проводилися з 4 по 27 грудня минулого року. Як зазначається, що в травні, липні, вересні соціологи ставили запитання щодо готовності до територіальних поступок для якнайшвидшого досягнення миру. А зараз, у грудні, вони повторно поставили це запитання. 85% респондентів жодні територіальні поступки не приймають. Тільки 8% вважають, що для досягнення миру і збереження незалежності можна відмовитися від деяких територій. У вересні 87% вважали поступки неприпустимими, але різниця з поточним показником у межах статистичної похибки. В усіх регіонах України абсолютна більшість населення проти будь-яких територіальних поступків. Навіть серед жителів Сходу, які зараз зазнає інтенсивних боїв, 80% проти таких поступок, а готові на них лише 9%. І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Петро Бурковський, виконавчий директор фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Пане Петре, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, добрий ранок! Про що свідчать такі стійкі настрої українців, навіть попри всі обстріли? Ми знаємо, що Росія саме обстрілами намагається нас похитнути, зламати, у неї це не виходить. Які висновки ми можемо зробити із цієї стійкості? Ну, соціологічні опитування показують настрої людей. Так, і тут не лише питання в обстрілах, а в питаннях. Питання ж у тому, як йде війна. Ми бачили з березня, що ця війна має характер воєнного злочину, що росіяни ведуть політику винищення українців тільки за те, що вони українці. І громадяни це бачать, повторюю, від самих перших днів війни з березня. Вони бачили ці репортажі, дуже важливу роль виконують медії, які показують російські злочини, наслідки російських злочинів. Важливу функцію відіграє і державна влада, яка теж чітко показує факти цих злочинів. І найголовніше, дуже важливу роль відіграють Збройні сили України, які стримують агресора і завдають йому перших поразок. Ось це все разом в комплексі і формує настрій людей, настрій українців про те, що війна не може завершитись якимось компромісним миром, війна не може завершитись тим, що якісь території залишаться під російською окупацією, бо це означає зрадити таких самих людей, залишити їх на поталу ворогу. Це неприйнятно з будь-якої точки зору, з точки зору людяності. І також це неприйнятно з точки зору справедливості, оскільки будь-які поступки території означають, що Росія отримує винагороду за свої злочини. Це теж в уявленнях людей неприпустимо. Коли ми говоримо про майже такі самі результати опитувань на сході країни, де, скажімо так, симпатія до Росії завжди була вищою, і чому вони такі самі нині? Це дійсно люди змінилися, чи все ж таки можливо трохи от особливості опитування, соціологічних опитувань під час війни, вони викривляють цю цифру? Давайте я скажу так. По-перше, глобально, справді, коли проводяться опитування, і це стосується усіх опитувань, які відбуваються після початку війни, коли дуже багато, мільйони людей перемістилися по всій країні, населення змішалося, говорити про таку саму точність, яка була до війни, важко. Тобто ми точно не знаємо вже офіційної статистики, хто, де і скільки людей живе. Навіть що стосується якихось основних показників соціально-демографічних, таких як вік і стать. З іншого боку, те, що ми бачимо, воно підтверджує спостереження, які ми робили до війни. Тобто у нас же ж війна триває з 2014 року, і
От до ініціативи з 14-15 року і аж до перших днів лютого минулого року, 22-го, проводила дослідження на Донбасі, в Донецькій і Луганській областях, не окупованих. І ми бачили, як за ось 6-8 років, як змінюються настрої громадян Донецької і Луганської області. Якщо в 14-му році близько 1-2% людей підтримували євроатлантичну інтеграцію України, то вже станом на кінець 2021 року ця частка зросла до 30-35%. Тобто це був величезний злам. І стався він у наслідок дій Росії, наслідок окупації тих районів, того, що люди чули від своїх родичів, які залишились на окупованих територіях. І люди бачили, що країна, яку вони звикли вважати братньою, поводиться далеко і зовсім не по-братньому, поводиться як хижак. Коли почалася агресія, ця поведінка, ця характеристика Росії стала настільки очевидною, що навіть ті, ну, м'яко проросійські налаштовані громадяни, які жили в південних, східних, центральних, та всі, по всій Україні насправді, просто в різній кількості, більшість з них, для них, для більшості з них стався такий справжній злам свідомості. От вони зрозуміли, що все своє життя вони помилялися щодо Росії, і так вони стали доволі послідовними вже противниками Росії. Це було, і підкреслюю, і в Донецькій, Луганській області за роки агресії, і це сталося зараз в південних і східних областях. А як ви вважаєте, такі показники взагалі стосовно ставлення до Росії, вони у нас надовго? Ми от не знаємо насправді, як саме закінчиться війна для Росії, чи Росія розпадеться, чи це буде зміна режиму на якийсь м'якший чи гірший. Ми не знаємо взагалі, так? Чи є вірогідність того, що після завершення війни, там через кілька років знову почнуться оці поповзновення, так би мовити, в сторону братніх народів і так далі, і, можливо, знову проникнення якоїсь російської пропаганди до нас? Ви знаєте, я так не думаю, і тут я можу послатися теж на наші опитування, які ми проводили в травні, у серпні і жовтні минулого року, і також в грудні. Ось нещодавно провели. В грудні у нас взагалі був величезний блок, який ми ще оприлюднимо, про ставлення до Росії, до російської культури, до того, як чи можливо якесь порозуміння в майбутньому чи ні. Скажу так, в загальному, з усіх результатів видно, що примирення не буде, порозуміння не буде, і що після війни абсолютна більшість українського суспільства готова до повного розриву зв'язків з Росією аж до повної заборони відвідування росіянами України. Ця цифра, вона вже сягає там 70%. Також минулого року ми побачили, що от у серпні минулого року теж, що вже 55% опитаних українців, це загальнонаціональне опитування, проведене методом особистого інтерв'ю, так от 55% сказали, що основну відповідальність за війну несе населення України. На керівництво Росії наші громадяни, 80% наших громадян покладають відповідальність за ведення війни. На населення Росії, так? 80% на керівництво Росії і 55% покладають на звичайне населення Росії. І це було в серпні, це було ще до терористичних атак. Я припускаю, ми це замірюємо десь на початку весни, але я припускаю, що зараз, після от ракетних терористичних атак, після звільнення Херсону, після нових доказів того, як поводяться російські військові, звичайні, після цих всіх фактів про перекидання ув'язнених на фронт, я думаю, що ці цифри будуть зближатися. Тобто ми побачимо, що 60-70% до 80% громадян будуть вважати, що і населення Росії несе основну відповідальність за війну. І це така реальність. Тобто ніякого примирення не буде. І ми будемо існувати навіть в майбутньому, якщо завершиться війна,
на багато-багато десятиліть вперед. Відносин між українським суспільством і російським суспільством не буде. Хай ні в кого не буде щодо цього ілюзії ні в Україні, ні на Заході. І все одно ми маємо, за результатами опитувань, приблизно 8-10%, які готові поступитися територіями. А хто ці люди? Це цікаве питання, ви знаєте. Як вам сказати? Бачите, перший чинник. Ситуація зараз суттєво відрізняється від ситуації, яку ми мали, коли Росія вела проти нас дії на Донбасі. Поясню. Тоді, десь між 14-м і 21-м роком, більшість громадян, там від 50 до 60% по-різному бувало, але ніколи не перетинало межу 55%. Це були, ми говорили, чи варто йти на якісь компроміси заради припинення війни на Донбасі. Так от, десь 55% тоді казали, що так, на деякі компроміси, але не на всі можна йти. А от зараз ситуація кардинально інша. Більшість така, що теж за нашими опитуваннями, від 60 до 65 каже, що ні, війна буде йти до перемоги. От, відповідно, а що ж думають там решта? Решта теж, десь 17% кажуть, що можна йти на деякі компроміси, але не на всі. І лише 4-5% кажуть, що можна йти на абсолютно всі компроміси. Тепер подивимося конкретно по територіальних теж поступках. Теж буду посилатися на наше грудневе опитування, теж загальнонаціональне, і методом особистого інтерв'ю. Отже, в цілому десь 5% говорять, що війна може завершити. Ну, вони вважали, що нехай війна завершиться, і нові кордони України встановляться на тій фактичній лінії фронту, яка зараз проходить. Ще близько 6% говорять про те, що може залишитися окупованим Крим і Донбас, ті, які були окуповані на кінець лютого минулого року. І ще 8% кажуть, що Донбас має бути звільнений, але Крим може залишитись окупований, і це буде прийнятний результат війни. Тобто ось ці навіть ці десь 17-18%, вони теж є неоднорідними. Єдине, що ми бачимо, що десь в цілому, якщо підбити, то десь 17% лише готові поступитися Кримом, якщо говорити про переговори. Але це дуже мало, це не 54, які були готові на якісь компроміси щодо Донбасу. Тому тут немає насправді зараз про що говорити, про переговори, про територіальні поступки, суспільство не готове, та й і Росія не показує жодних ознак готовності до змістовних мирних переговорів, до серйозних дипломатичних мирних переговорів. А як вважаєте, ось ці 10%, які там умовно готові поступитися, а як, в що такі люди, в які голоси потім можуть вилитися на наступних виборах? Чи це все ж таки певна така розкидана по всьому суспільству маса, яку не зможуть об'єднати якісь партії? Ви знаєте, мені здається, що зараз взагалі недоцільно говорити про вибори, про те, що як може вплинути. Це надто гіпотетичне питання. А всі спроби зараз, тут зауваження не до вас, а просто кажу, що взагалі самі розмови про те, що можна якось пов'язати питання війни і миру, поступок переговорів з якимись рейтингами якихось політиків, з рейтингами політичних партій, воно не є доцільним, це порожня розмова. Вибори, просто треба зрозуміти одну чітку, і всім зрозуміти одну чітку річ, всім і громадянам, і політичним силам, тільки ще, може, цього цим не задумувались, що вибори в Україні можуть відбутися лише після перемоги. Якщо перемоги не буде, то у нас не буде ні держави, ні демократії, ні виборів. От і все.
Ну, це справедливе зауваження з вашої сторони, але просто цікаво, що час від часу вже в нашому інформаційному просторі з'являються відповідні заяви і від політиків, і журналісти їм ставлять відповідно питання, ці заяви з'являються. От уже, власне кажучи, перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко сказав, що після завершення воєнного стану буде дуже важко одразу провести вибори, і потрібен буде певний перехідний період. Тобто ми розуміємо, що в принципі уже ми від шоку відійшли, і влада все ж таки про вибори думає. І про цей перехідний період він говорить так, що можливо треба буде проводити в різні етапи вибори відповідно на різних деокупованих територіях, так стосовно, наприклад, Херсонщини і Запоріжжя, і стосовно тих окупованих територій, які було 8 років окуповані, чи дійсно потрібен буде ось цей от перехідний період, і скільки він, як ви вважаєте, має тривати? Ну, це не з великого розуму. Напевно, цей пан Корнієнко сказав, зовсім не з великого розуму. Ви знаєте, тут важко інтерпретувати слова людини, коли не зрозуміло, з яких мотивів це говориться. Колись говорили про якийсь перехідний період, якщо це стосувалося, я розумію, можливо, звідки, як кажуть, вуха стирчать від таких заяв, це коли десь з 14 по 21 рік говорилося, що про особливості, називали це таким цікавим словом, реінтеграції ОРДЛО. Тобто те, що український суверенітет відновлюється над територіями, окупованими тоді Росією, за якимсь певним механізмом, що будуть якісь міжнародні посередники, які будуть спостерігати за тим, щоб Україна дотримувалася якихось принципів і так далі, і так далі. Тобто йдеться про те, що от якийсь перехідний період ніби потрібен для того, щоб люди, які от не згодні з тим, що Україна відновила цей суверенітет, щоб їх не утискали, щоб вони мали право голосу і так далі. Тобто, розумієте, цей наратив про те, що когось утискають на окупованих територіях, те, що це громадянська, це ж все йде з того російського наративу, що в нас громадянська війна. Розумієте? Ну для чого ці дурниці російські повторювати? Тим більше на такому високому рівні. Це ніби перший заступник голови Верховної Ради. Це ж дурниці. Розумієте? Навіть якщо держава поруйнована і великі руйнування, це ж не пов'язано з питанням виборів. Відновлюйте інфраструктуру, проводьте світло, відновлюйте постачання води, відновлюйте основні державні сервіси. Але ж це не має стосунку до демократичних процедур. Так, мають запрацювати органи влади, мають запрацювати школи. Тобто, з цієї точки, з гуманітарної точки зору, так, забезпечити якісь базові потреби людей, і тоді так можна проводити вибори. От. Але це не пов'язано з жодними настроями чи політичними громадян. Якщо йдеться про людей, які підтримували чи співпрацювали з Росією, хто встигне, той втече, хто не встигне, той буде відданий під суд. Вони так чи інакше не будуть брати участі у виборах. Я не розумію, чому питання демократії робиться заручником перехідного періоду. Пане Петре, дякуємо вам. Петро Бурковський, виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.